Погнали! У нас зараз День подяки. Я вирішив на 3 дні поїхати в регіон південніше від Берії, який називається Біксур, в гори Санта-Люсія. Ці гори знаходяться прямо на узбережжі океану. Взагалі за останні 6 років тут декілька разів були здоровенні лісові пожежі. Тому я останні пару днів вивчав, куди ж я тут можу піти. Деякі дороги закриті, деякі стежки були зруйновані повністю. І на мапах, зокрема у мене мапа з 2012 року, на мапах стежки ще є, але в інтернеті люди пишуть, що вже їх немає. У Біксурі декілька таких диких майданчиків для кемпінгу. Диких значить, що там немає туалета, душа, цивілізації. А в деяких є вода, наче про один, куди я сьогодні планую в кінці дня дійти. Там має бути якийсь кран з водою. Мабуть, вони просвердлили там до джерела. Якщо там не буде води, можна спробувати йти далі. Там вже далі йде спуск до річечки. І з річечки вже можна брати воду. Зацініть, які види. Мета за сьогодні дійти до табору. Ми зараз будемо ще проходити, коли видряпаємось на хребет. Там буде табір. Але я пошукав в інтернеті деяку інформацію. Є інформація, є якісь сайти, які виглядають, що були зроблені наче років 20 назад. Можливо, так і є. Там люди викладають інформацію, наприклад, по всіх цих таборах, кемпінгах. Викладають, чи є там вода зараз, чи немає. Ну, тут особливо влітку дуже сухо. Зараз вже не літо, але у нас до сих пір дощів не було. Бачите, взагалі сьогодні практично чистесеньке небо. Досить тепло. На цій стежці тіні практично немає. Тому все на відкритій місцевості. Сонечко палить. Десь близько 5 миль дійти до кемпінга, де я планую ночувати. Там я буду ночувати 2 дні, а завтра спробую вже з легким рюкзаком, без усього спорядження, без намета, спальника і тому подібне, пройти таку величеньку відстань, десь більше 30 кілометрів, зробити коло і залізти на гору, яка називається Black Cone. Таке завдання максимум. Але буду адаптувати свій маршрут. Якщо бачите, що не встигатиму. На мінус кінця листопада і походів те, що світловий день короткий. О 5 вже сонце сіло. А десь 5:30 вже повна темрява. Ось такі види на підйомі. Краса. Стежка наразі отак стрімко, йде вгору і вгору. Сонце пече. З мене вже 13 хвилин тільки йду, з мене вже тече. Навкруги краса. Це відомий перший хайвей, який йде вздовж узбережжя океану. Довкола все приємного зеленого кольору. Для наших країв це колір зими. Як правило, майже весь рік стоїть все висохле жовте. Я так розумію, що мені дряпатись туди.
Он піднявся вище. Десь на висоті 600-700 метрів над рівнем моря. І тут уже жовта суха трава. Тому що нижче зеленіше, бо там тумани бувають. І волога є. Тут досить сухо. І починає з'являтися юки. Трошки північніше в Санта-Крус горах вони не ростуть. А в горах Санта-Люсія, в Біксурі вони ростуть. І мені дуже подобається. Ліземо далі. Що, все, вилізли на гору, на хребет. Час 1 година 43 хвилини. Пройшли 4,5 кілометри. Тут знаходиться табір. Зараз тут зроблю невеличкий привал, перекус. Це буде мій обід. Timber Top. Назва табору. Перекус закінчено. Продовжуємо наш шлях до сьогоднішнього місця ночівлі. Ну, підозрюю, що далі дорога буде нудною і буквально дорогою. Старою ґрунтовою дорогою. І, можливо, навіть без видів океану. Стільки треба знайти, де вихід на ту дорогу. Бо дорогу я саме бачу, не бачу, як нам на неї потрапити. Ось вилажу ще й на вершину цієї гірки, по якій 2 години ліз. Вона називається Timber Top. Придумав собі пригоди на рівному місці. Замість того, щоб там дорогою пройти в обхід, я подумав, ну і моя мапа показує, наче тут десь має стежка. Стежки ніякої не видно. Дорога вон. Тут ще можна пройти, внизу невідомо. А знову обходити дорогою вже лінь. Вид класний. Я зліз. От звідти. Тепер йдемо такою нудною широкою дорогою. Я думаю, вона повністю покинута, але тут є свіжі сліди машин, такі, що користуються нею. Може, рейнджери, які приїжджають сюди, перевіряють усі ці кемпінги. Зараз класно видно гори Санта-Люсія. Згідно з показів годинника я пройшов 5,5 кілометрів. Я думаю, мені ще десь 3-4 кілометри. Але має бути рівненько по цій дорозі. Вона називається Coast Street Road. І частково проходить у затінку. І в затінку, я вам скажу, так досить прохолодно вже. Але коли йдеш, то класно. По цій дорозі такі зустрічаються кишеньки з видами на океан. Тому це класно. Загалом така собі дорога.
Тут є одна стежка, яка теж піднімається знизу сюди. Я про неї читав. І народ не рекомендує неї ходити. Вона вся заросла. Там доведеться дуже сильно дряпатися через усі кущі. Але ось така білка. Вітаю всіх на стежці. Ось і моя розвилка. Вказівник вказує, що до табору, до кемпінгу наліво ще півмилі. Майже на місці. Подивимось, можливо, ще встигну назад збігати сюди, на захід сонця. Наче не дуже далеко має бути. Погнали. А тут ще один вказівник. Це ще 2 кемпінгові майданчики, які після того, на якому я планую зупинитися. Сподіваюся, тут є вода. Тут стікає вода, розмиває корені. Вони отак відкриваються. Так вони дорогу поступово розмивають. Що прийшли до кемпінгу. Супер! Є вода. Чудово! І з табору видно океан. Я чомусь думав, він буде нижче і не буде вже ніякого виду, але видно. Чудово! Нікого в таборі немає. Думаю, що це буде моїм табором, моїм місцем. Чудово. Будемо набирати воду, яку ми будемо фільтрувати. Сьогодні на вечерю буде курка зі смаженим рисом. Це з минулого року перейшов на таку їжу. Легко, в плані ваги, в плані приготування легко, заливаєш окропом і посуд не потрібно мити. Якраз зараз десь заходить там сонце. Мій табір. Скоро буде темно, повечерю, поп'ю чай. Завтра планую довгу-довгу прогулянку. Десь о той бік. Доброго ранку. На годиннику 6:50. Скоро буде схід сонця. Я вже прокинувся, поставив воду грітися. Буду снідати і йти далі. Намет залишаю тут на весь день. І буде велике коло. Сподіваюся, пройду весь маршрут задуманий. На годиннику 8:16 ранку і я вирушаю.
На тій галявинці стоїть мій намет. Сонце вже високо піднімається. Починає на сонці припікати, але в затінку ще прохолодно. Вперше бачу, щоб шишки росли безпосередньо зі стовбуру дерева. Не на гілках, а просто зі стовбуру. Спустилися до струмочка. Тут волого і прохолодно. Зразу зміна рослинності, папороті, зелено. Зараз стежка йде серед секвой. Ця пожежа, що тут була роки назад, вона опалила їхні стовбури, але самі дерева продовжують жити. Вони досить стійкі до пожеж. Звичайно, всьому є межа, але коли більшість дерев може загинути вже від пожежі, секвої обгорають, але продовжують жити. Дійшов до наступного струмка, який називається Мочо. І на ньому ж має бути табір. Ось і сам табір. Так, мінімальна кількість місць під намети. Тут, очевидно, був якийсь дерев'яний вказівник, який згорів під час пожежі. Ми продовжуємо наш шлях далі. До наступного табору. Там вже має бути Біксур, річка. За годину 55 пройдено десь 7 кілометрів. За моїми підрахунками маю пройти десь більше за 30 кілометрів сьогодні. Я не знаю, чи встигну до заходу сонця. Якщо ні, останній шматок там вже має йти по тій дорозі, якою я вчора йшов, ще з іншого боку. Має бути нормально, навіть якщо по темряві там іти. Табір розкладений, все чудово. Тут стежка виглядає як дуже по-осінньому, все встелена в листя пожовклому. Південна притока річки Біксур. І тут же знаходиться табір Rainbow Camp. Так виглядає табір Rainbow Camp. Чути річку. Тут стежка розгалужується. Я піду прямо в сторону наступного табору. І під кінець маю прийти Strawberry Camp. Полуничний табір. Подивимось, чи там є полуниці. На вказівнику написано 5 миль до Strawberry Valley Camp. Ось така перешкода на стежці.
Будемо шукати обхід. Все. Перешкода подолано. Схоже, що цією стежкою сильно менше ходять. Вона не настільки розчищена, позаростала. Сподіваюся, що буде прохідною. Перейшов струмочок, але стежку зліва не можу знайти. Згідно з мапи, стежка знову має перетинати цей струмочок і бути вже з правого боку. Тому йдемо руслом і будемо видивлятися, де продовжується стежка. Щоб ви розуміли, це стежка. Добре, що маю GPS, як я тут буду проламуватись, не зрозуміло. Сподіваюся, так буде недовго. Вже реально доводиться повсти. О. Знову де загубилася стежка, знову йду руслом річки. Наче знову вийшов на стежку. Ліс з цими кущами. Ух, виснажливо. А я думав, якщо не буду встигати, то назад буду повертатися тим самим шляхом. Не хочеться назад таким самим шляхом іти. Прийшов до наступного табору. Зараз побачимо, як він називається. South Fork. Тут вздовж маршруту на гілочках пов'язані отакі рожеві стрічки. Означає, що я на правильному шляху. Не завжди їх добре видно,
В деяких місцях вони вже впали на землю. Але тут складно знайти стежку, але ці маркери допомагають. Невеличкий привал. Стежку знову загубив, тому деруся схилом з одного з берегів цього струмочка. Принаймні нема тут хащів. Є стежки, але явно не людські. Мабуть, оленів. Вон звідти знизу приперся. Наче не так далеко нагору. Там буду пробувати знову знайти стежку. Нібито знайшов стежку. Деруся по сонцю. І он з іншого боку цього каньйончика побачив, що наче там теж є стежка. Сильно приємніша. Пішов до табору. Зараз тут зроблю перекус. Ну, ось мій обід. В'ялене м'ясо, джеркі, енергетичний батончик і морозиво. Так, згідно з показів годинника, пройшов 15 кілометрів за 5 годин 20 хвилин. Тут ще на вершину лізти, мабуть, десь кілометр трошки більше. Потім назад сюди і вже в мій табір, півдороги. Сподіваюся, там буде краща стежка, ніж те, що я зараз ліз. А потім вихід на дорогу. По дорозі вже буде класно, спокійно. Морозиво передумав їсти. Зараз морозиво буде мені тільки коли залізу на вершину. Зараз 2:09. Тобто десь 3 години до заходу сонця, трошки менше. Погнали на вершину. Вершина ця називається Black Cone. Тут стежка також мало ходжена, позаростала. Трошки краще. Все ж таки вище, менше вологи, то не так сильно заросла. Але доводиться дряпатися. Ух. Підозрюю, що ось це Black Cone. Колись тут була класна стежка, зараз доводиться дертися серед рослин, і чіпляються за руки, ноги і рюкзак. Ух. Зараз 3 дня, я десь під вершиною цього Black Cone. Стежку знов загубив і така собі вона тут. Вся заросла, руки подряпані до крові. Тому це буде моя найвища точка. Розвертаюся, спускаюся вниз і сподіваюся, далі стежка до дороги буде в кращому стані, ніж це. Спустився, звідки починав сходження на вершину. Невдале. Зараз 3:30, бажано за 1,5 години дійти до дороги. Не знаю, чи встигну,
Але все буде залежатиме від стежки. Сподіваюсь, що буде вона досить чистенькою. Погнали. Щось на цьому шматку стежки забагато рослин, які чіпляються дуже так сильно і боляче за ноги, за руки. І вже навіть кліща зі штанів збив. Так, тут кліщі водяться. Мабуть, і в будь-якому лісі. Тому треба буде оглянути себе, коли повернуся в свій табір. Черговий вказівник. Marble Peak Trail. Наліво. Якраз мені туди. Здається мені, що ця гора називається Marble Peak, і мені під неї треба буде зараз дертися. Фан! 5 година, сонце вже сіло, скоро буде темно, доведеться діставати ліхтарик. Я невеликий фанат гуляти по лісі в темряві, але вибору немає. Ось дійшов до наступного вказівника, мені направо, до дороги North Coast Ridge Road. Тільки що дряпався з такими кущами на волосипалиці, капелюх покласти в рюкзак і ось отак руками дерся. Схоже, що не та, десь звернув, стежки не видно. Хоча б ця сторона лісу не така заросла. Вже, мабуть, не буду знімати, вже тільки коли вийду на дорогу. Нарешті виліз на стежку. Схоже, що це стежка. Дерся лісом. Не знаю навіть скільки. Дуже довго. Але схоже на те, що вершина вже не так далеко. Вже купа зірок. Повна темрява. Іду, співаю пісень, щось кричу, щоб відлякувати потенційних хижаків. Маркера ще не бачив. Але маю GPS. Ну, сподіваюся, вже стежка буде отака до самого вершечку. Видно мало чого, але головне, що видно стежку. Поки що вона чуть не губилася. На мапі, на GPS з масштабом 80 метрів на годиннику вже видно дорогу. Скоро маю вилізти. Там вже буде легко. По дорозі, мабуть, ще години-дві йти. От такі пригоди у лісі. Вийшов на дорогу. Тепер по дорозі буде сильно легко йти. Але ще години-дві, мабуть. Йду вже 11 годин. Пройшов майже 32 кілометри. Ще скоро, думаю. Може ще півгодинки і буду біля намету. В кущах, трохи нижче стежки, бачив десь хвилин 15, може 10 назад, два ока.
які виблискували у світлі мого ліхтарика. Не знаю, хто то був, я покричав, поплескав. Ті очі так і залишились на місці, довелося кидати камінням. І тоді володар тих очей втік. Не знаю, чи це був койот чи пума, але перевіряти не хочу. Треба якнайшвидше дістатися намету. Дехто може запитати, що ж я роблю, щоб намагатися якось відлякати цих всіх звірів. Ну, включив Spotify, в мене грає музичка. І йду, кричу, співаю. Отак. Все, нарешті в наметі. Зайняла вся подорож 35 кілометрів і 12 годин. Я вже воду не буду гріти на вечерю. Просто з водичкою якийсь батончик з'їм і буду валитися спати. На добраніч. День третій. Я вже поснідав, зібрав всі речі. Рюкзак повністю зібраний, запакований і готовий вирушати вниз. Залишилося останні пару десятків метрів. Я вже бачу свою машину. Майже спустився вниз. Загалом вдалий похід.